рамках кампанії «Сильні громади. Відповідальна влада», громадський рух «Чесно» та ініціатива «Інформаційний ключ» розробили інтерактивну карту. На цій інтерактивній карті ми позначили проблеми та можливості кожного з районів нашої Чернівецької області. Проблеми ми зібрали під час регіонального туру, коли відвідували регіони Буковини, спілкувалися з представниками громади, вони з нами ділилися своїми проблемами та, відповідно, говорили про можливості, які існують у регіоні для того, щоб розвиватись економічно, соціально-економічно. Найбільш типовою проблемою майже для всіх районів були погані дороги. Практично в кожному селі, за словами представників громади, є незаконні сміттєзвалища. Що найбільше запам'ятали, що в Новоселицькому районі, в якій школі, в селі ще й досі немає внутрішньої вбиральні. Тобто також скаржились на те, що часто завдяки якимось незрозумілим корупційним схемам інвестори не можуть зайти в район і відповідно побудувати чи сміттєсортувальний завод, чи завод по виробленню альтернативної енергетики. Механізм цієї карти, він покликаний для того, щоб з якоюсь певною періодичністю збирати ці проблеми та можливості і передавати органам місцевого самоврядування. Тобто після того, як нам будуть надходити проблеми чи можливості, громадський рух «Чесно» та ініціатива «Інфокій» буде збирати це в один такий документ і надсилати місцевим радам, місцевим державним установам. За період наших поїздок ми відвідали 11 районів, тобто побували в кожному районі, послухали, поговорили з представниками влади в кожному з районів. Тільки в Сторожинецькому районі ми не отримали якихось ідей щодо покращення життя, а так, в принципі, в кожному районі були доволі цікаві. Ще хочу зазначити те, що ця карта буде відкрита для всіх, тобто кожен громадянин, житель того чи іншого району, він зможе нею скористуватись, зможе зазначити там свою проблему або можливість, і відповідно так само і бізнес. Він може побачити, які є перспективи цього району, і відповідно вкладати гроші, інвестувати в ту галузь, яка є більш перспективною, на думку громади.